Як зробити сад, який виглядає на мільйон, але не вимагає багато зусиль? Забудьте про капризні квіти, які опадають після першого дощу. Секрет сучасного ландшафтного дизайну – це рослини-архітектори. Вони самі тримають структуру клумби із весни аж до самої зими. Достатньо поєднати всього 3 елементи для клумби. Перша рослина – це є пухороплідник. Друге – це декоративні злаки. Третє – аліум. Пухороплідник – це непримхлива рослина, колір якої зникає за тиждень. Його листя працює на контрасті нон-стоп. На тлі червоного або жовтого забарвлення листя з'являються численні щиткоподібні суцвіття, білі або ніжно-рожеві кошики. Цей контраст квітів та листя виглядає неймовірно. А коли кущ відцвітає, на ньому дозрівають плоди, роздуті похирці. Вони забарвлюються у яскраво червоний або кораловий колір, додаючи кущу нового текстурного відтінку. А восени пухороплідник влаштовує фінальне шоу. Жовті сорти стають золотисто-бронзовими, а пурпурові набувають глибокого вогняно-багряного або помаранчевого забарвлення. Посадіть темно-листяний сорт поруч із ніжними сріблястими злаками, і ви побачите, як клумба миттєво стане глибокою та об'ємною, а золотисті сорти створять ефект сонячного світла навіть у похмурий день. Це справжня знахідка для створення фону, на якому інші рослини просто сяють. Пухороплідник невибагливий, підстригти його можна як завгодно і коли завгодно. І він все одно буде виглядати на всі 100. Ось так само його невибагливість та стрижка допомагають створити той самий сад із обкладинки. Ця рослина має феноменальну швидкість зросту і миттєво випускає нові бруньки після обрізки. Ви можете керувати його формою на свій смак. Якщо ви хочете розлогий кущ, весною робіть лише санітарну обрізку. І кущ ростиме пишним каскадом, який красиво колихатиметься на задньому плані клумби. Також з нього можна вистригти ідеальну кулю, щільний куб або піраміду. Такі чіткі геометричні фігури із бордового листя будуть гарно виглядати із злаками. Це пік сучасної ландшафтної моди. А якщо посадити кілька кущів вздовж доріжки і стригти їх 2-3 рази за літо, отримаєте гарний живий паркан. Він настільки витривалий, що його часто саджають у міських парках вздовж доріг, де виживе далеко не кожна рослина. Він росте на будь-якому ґрунті. Головне, щоб не було тривалого застою води у корінні. Ідеальне своє забарвлення листя розкриває на сонці. Чудово зимує без укриття. А на відміну від вередливих інших рослин, пухороплідник майже не хворіє і не приваблює шкідників. Забудьте про постійні оприскування хімікатами. І якщо ви думаєте, що за такою красою треба постійно доглядати, то пухороплідник вас приємно здивує. Він мега невибагливий. Посадили, полили у перший місяць і все. Далі цей кущ працює на естетику вашого саду сам, без жодного клопоту. Наступна рослина для саду – декоративні злаки. Це справжні чагарники саду, які дарують йому рух, повітря та об'єм. Якщо звичайні квіти вражають вас яскравими барвами, то злаки беруть своєю неймовірною текстурою та витонченістю. Вони дуже розкішно виглядають у сучасному дизайні. Їхні золоті колоски ловлять перші промені сонця, створюючи магічне світіння. Головна фішка злаків – вони динамічні. Коли вітер торкається саду, кущі пухороплідника чи квіти стоять майже нерухомо, а злаки починають плавно танцювати й тихо заспокійливо шелестіти. Це додає саду особливої атмосфери, затишку та природності. Злакові трави тримають форму неймовірно довго. Навесні й улітку це соковита свіжа зелень. Наприкінці літа вони випускають пишні колоски, які восени фарбуються у розкішні золоті, бронзові чи мідні відтінки. Але найкрутіше те, що їх не потрібно зрізати на зиму. Вкриті інієм або притрушені снігом, вертикальні злаки прикрашають порожній зимовий сад аж до весни. Злаки – це найкращі партнери для клумби. Вони мають пишну густу масу листя біля землі, тому дуже ідеально виглядають на клумбі.
Якщо ви хочете додати своєму саду сучасної легкості та об'єму, декоративні злаки – це справжні чагарники, без яких не обійтися. Вони ловлять західне сонце, підсвічуючи клумбу зсередини і створюють неймовірний контраст із масивними кущами пухароплідника та чіткою геометрією аліуму. Це база модного ландшафту, яка потребує лише однієї обрізки на рік – ранньою весною. Догляд за декоративними злаками – це, мабуть, найприємніша частина садівника, адже вони вимагають мінімум зусиль. Проте є кілька важливих нюансів щодо підживлення, поливу та, найголовніше, вірної стрижки, від якої залежить краса куща на весь сезон. Усі декоративні злаки діляться на дві великі групи за типом росту, і стригти їх потрібно абсолютно по-різному. Ніколи не зрізайте злаки восени або під зиму. Колоски захищають серцевину куща від вимерзання та випрівання, а також тримають форму та прикрашають зимовий сад. Стрижку роблять виключно ранньою весною. Це приблизно кінець березня, початок квітня, як тільки зійде сніг, але до того, як рослина піде у зріст. Злаки не можна перегодовувати. Якщо ви внесете забагато азотних добрив, трава почне дуже сильно зростати, але стебла стануть м'якими, слабкими та почнуть розвалюватися. Достатньо підживити раз на рік весною після стрижки комплексними добривами. Злаки виглядають гарно впродовж усього року, але восени та взимку вони перетворюються на справжніх зірок саду. Коли більшість звичайних квітів уже в'януть і втрачають свою привабливість, декоративні злаки лише виходять на пік своєї декоративності, демонструючи дивовижну стійкість форми та кольору. З настанням перших холодів листя та колоски злаків починають змінювати колір, перетворюючи клумбу на палаюче багаття. А злаки, поєднуючи із пухароплідником, створюють неймовірний пейзаж. Злаки гарні впродовж усього року. Влітку вони дарують нам соковиту зелень та рух, восени палаюче золото, а взимку неймовірну графіку, тримаючи структуру саду під шапками снігу. Пробуйте додати хоча б кілька кущів для своєї клумби і ви побачите, як ваш сад оживе в абсолютно кожній порі року. Наступна рослина – аліум. Це справжній король, один із найголовніших трендів сучасного ландшафтного дизайну. Ці величні стильні рослини приковують до себе погляди завдяки своїй ідеальній геометричній формі. Вони виглядають як космічні прибульці на клумбі і здатні миттєво перетворити будь-який садочок на картинку із обкладинки журналу. Залежно від сорту, аліуми можуть кардинально відрізнятись за висотою. І для створення яскравої ярусної клумби їх ділять на декілька груп – гіганти, середньорослі та низькі карликові види. Більшість видів аліуму чудово ростуть на одному місці багато років. Вони зимостійкі і не потребують укриття на зиму. Аліум завжди виглядає розкішно, навіть після цвітіння. Коли фіолетові, рожеві чи білі барви згасають, на зміну їм приходить графічна вдосконалість форми. Квітуча куля перетворюється на витончене ажурне суцвіття насіння. Зеленувато-бежеве суцвіття аліуму міцно тримається на своїх сильних стеблах-стрілках і не розвалюється від вітру чи дощу. Якщо ви залишите кілька суцвіть зимувати у відкритому ґрунті, вони здивують вас своєю стійкістю. Коли випадає перший сніг або сідає густий іній, прозорі кулі ловлять кристалики льоду, перетворюючись на казкові кришталеві кулі. Вони тримають вертикальну структуру клумби навіть тоді, коли весь інший сад уже заснув під білою ковдрою. Сухі суцвіття аліуму – це улюблений матеріал флористів для створення стильних довговічних композицій. Тож не поспішайте зрізати аліум, коли він відцвіте. Їхня краса на цьому лише починається. Ці ажурні парасольки тримають свій стиль вашої клумби. А взимку вони можуть перетворитись на розкішний сухоцвіт. Сухе суцвіття аліуму на клумбі можна навіть пофарбувати. Будь-яке забарвлення. Це неймовірно сміливий, але дуже популярний ландшафтний трюк, який часто використовують у європейських садових виставках.
використовувати фарбу у балончиках. Найефективніше виглядають білий, срібний, золотистий колір. Візьміть великий шматок картону або зрізану коробочку, підставте її на суху кулю аліуму, як ширму, і акуратно розпиліть фарбу на суцвіття. Така фарба миттєво сохне, не змиваючи першими дощами, і чудово тримається на сухоцвітах до самих морозів. Аліум – це рослина, яка віддає свою магію без залишку впродовж усього року. Аліум, пухироплідник та злакові культури разом створюють природну структурну композицію, де поєднуються різні форми, текстура та відтінки. Аліум додає вертикальні акценти у вигляді куль-парасольок. Пухироплідник формує щільний кольоровий фон із декоративним листям, а злаки надають легкості, руху та природнього польового характеру клумбі. І така комбінація виглядає декоративно протягом усього сезону і добре підходить для сучасних ландшафтних рішень у природньому стилі.